Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Одощиро всіх вас вітаю на тут, в тому новому приміщенні, в новому місці. Я думаю, наші тут зустрічі, отже, Корчанському щерги, нагода, щоб зустрітися в тому чудовому ліцеї. Отже, щиро всіх вас вітаю. Ще не знаю вас поіменно, тому що за короткий час було, щоб я кожного з вас пізнав, але мені приємно, що ви якось так відгукнулися на той заклик і вас прийшло стільки, щоб власне разом бути, щоб разом тішитися. Спершу ми почнемо тут наш вечір від, звичайно, від нашої куті, яку підготовили майстро Михайлики. Кутя – це символна багатства нашої землі, це пшениця. Кутя – це і мід, і вся діти добрива, які додані до тої поживи. Отже, символ багатства. Тим багатством скоро наперед поділимося. Отже, кожен дістане свою пайку, їмо, поколядуємо собі трошки, а після перед нами виступить молодь. Отже, покаже, що вони все навчили, трошки нас порадують. Також перед нами ще виступить група дитяча, яка також покаже, що, чого вона навчилася. І так буде нам також і грати, і співати пан Орес Ортинський. Отже, всіх тут вітаю ще раз і всім бажаю смачного. Thank you.
перепрошую, що ще раз почну від початку, бо без мікрофону мене не всі чули, мабуть. Христос рождається, Христос хрещається. Від імені учнівського камерного хору «Щедрик» сердечно вітаю всіх вас на цій першій куті, яка є організована практично для цілої парафії. Винятково хочу привітати передовсім пана директора цього ліцею, пана Мирона Сича. Рівно ж отця пароха нашої церкви, нашої парафії, отця Івана Лайкоша. Також мені приємно бачити тут серед всіх вас, можна сказати, ветерана нашого хору, яка починала творити той хор. Це є Івона Шевчик, яка є... Встань, Івона, покажіться всім. І пам'ятаю, що наш хор, скільки би йому років не було, пам'ятає про своїх фундаторів, про своїх закладачів і буде пам'ятати про них довго. Шановна громадо, ми нині підготували для вас такий невеличкий концерт колядок. Отож, просимо, щоб ви набиралися терпіння і послухали нашу виконання.